ефірі МСН Дежі, студії працює Олександр Соколов. Вітаю вас. Встановлювати загальнобудинкові лічильники природного газу газорозподільні компанії зможуть тільки за згодою співвласників будинку. Відповідні поправки в закон 21 грудня внесла Верховна Рада, повідомляє Інтерфакс Україна. Крім того, газовикам забороняється припиняти поставки газу в будинок, якщо люди виступають проти встановлення загальнобудинкового лічильника. Зазначається, що газорозподільні компанії зобов'язані забезпечити встановлення саме індивідуальних лічильників газу. Закон також передбачає можливість самостійного встановлення індивідуальних лічильників газу побутовими споживачами з наступною компенсацією таких витрат за рахунок коштів, які ними сплачуються за природний газ. Порядок такої компенсації буде встановлювати Кабмін. При встановленні індивідуального лічильника в 2018 році компенсація за нього повинна бути виділена протягом 12 місяців. Термін встановлення індивідуальних лічильників газу продовжений з 1 січня 2018 до 1 січня 2021 року. До місцевих подій. Новий склад Миколаївського міськвиконкому і віце-мерів затвердили на сесії міськради 21 грудня. Проголосували і за проєкт бюджету. З подробицями Ганна Звонецька. Сесія Миколаївської міської ради, яка відбулася 21 грудня, затвердила нових заступників міського голови. Першим віце-мером став Володимир Кириленко. Із заступниками з різних питань – Юрій Андрієнко, Сергій Диндаренко, Олександр Садиков. А керуючою справами виконавчого комітету Миколаївської міської ради обрали Юлію Литвинову. Інформацію щодо бюджету на 2018 рік востаннє в якості віце-мера оголосила Валентина Бондаренко. За її словами, доходна частина головного кошторису Миколаєва становить понад 4 мільярди 300 мільйонів гривень. Дефіцит бюджету складає більше 20 мільйонів гривень. Залишки на рахунках, на розрахункових рахунках станом на 21 грудня 2017 року. На котловому рахунку на сьогоднішній день на 10 часов у нас знаходиться сума 276 мільйонів 446 тисяч 181 гривна 83 копійки. Медична субвенція на котловому на счеті медичної субвенції знаходиться сума 753 404 гривни 56 копійок. Також у сесійній залі обговорили питання порушення пожежної безпеки в соціальних закладах Миколаєва. Зокрема, депутат Миколаївської міської ради Олена Кисельова спитала, чи передбачено у проєкті бюджету на 2018 рік кошти на вирішення цієї ситуації. На 7 закладів, на які за результатами перевірки головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій подано позови до суду. Це 6 шкіл: 12, 17, 18, 45, 46, 52 і 104 садочок. Вже завершується виготовлення проєктно-кошторисної документації на облаштування автоматичної пожежної сигналізації, а також на обладнання блискавкозахисту. Кошти на ці заклади передбачені в першу чергу. 200 мільйонів мінімум у нас не будуть використані. Поэтому, кроме еще, нам придется поднять те проекты и процент их выполнения. И я думаю, что мы добалансируем с точки зрения ревизии всех проектов начатых. Ганна Званецька, Павло Ткаченко, МСН Дайджест. Головний бюджетний документ 2018 року прийняли на позачерговій сесії Миколаївської обласної ради. Крім того, утворили регіональний дорожній фонд і розглянули кадрові питання. 51 депутат у сесійній залі. Головне питання 18-ї позачергової сесії Миколаївської облради – бюджет на 2018 рік. Втім, до проєкту головного кошторису області у порядку денному передувало ще з понад десяток питань. Насамперед дискутували депутати про дороги та фінансування на їхній ремонт. Загалом народні обранці наполягали на узгодженні усіх ремонтів на дорогах з депутатськими комісіями. Управління інфраструктури, либо УКС, либо служба автомобильных дорог. 287 миллионов – это деньги государственные. Дороги ОАЭС – это дороги остаются государственной собственности. Меняется только баланс содержателя. Державный бюджет передает кошти, и служба автомобильных дорог, и Укравтодор, он визначает все. Если вы на областных комиссиях будете визначать другие направления, эти кошти не смогут просто использоваться. Все, что используется из областного бюджета, кошти, они и так идут на погоджение. Пропозиції можуть подавати, але якщо йде погодження, це унеможливить використання 287 мільйонів
у обласному бюджеті. Загалом з 1 січня 2018-го на баланс області передадуть понад 3 тисячі кілометрів місцевих доріг. Саме їх і планують утримувати та ремонтувати за рахунок коштів обласного територіального фонду. Зрештою, після провальних голосувань за окремі зміни, які депутати вносили із зали, загалом за створення дорожнього фонду області, народні обранці віддали 38 голосів за. Доволі швидко вони проголосували за зміну бюджету 2017 року і почали розглядати рішення щодо головного кошторису області на наступний рік. Доходна частина буде складати 6 мільярдів 619 мільйонів 727. Із цієї доходної частини загальний фонд у нас буде складати податки і збори 908 мільйонів 972,9 тисяч. Це ті кошти, які збираються на нашій території Миколаївської в відрахуваннях надходять до обласного бюджету. Доходна частина спеціального фонду складається з податків і зборів у сумі 22 мільйони 684 тисячі гривень. Зрештою, після дискусії депутати таки проголосували за бюджет на наступний рік 39 голосами за. Крім того, шестеро депутатів добровільно покинули лави фракції «Опозиційний блок» в облраді. Вони вирішили створити свою депутатську групу. Увійдуть до неї Андрій Кротов, Євген Вовненко, Владислав Белява, Світлана Гладун, Володимир Дронов та Ілля Настоїщі. Луїза Єреміна, Олег Хусеїнов, MSN Digest. Нова вартісна апаратура від небайдужих миколаївців. Оснастити міську дитячу лікарню номер 2 вже протягом багатьох років вдається, в тому числі і завдяки городянам. З цією метою на День Святого Миколая організовують благодійні вечори. Не зрадили традиції і цього року. Благодійний вечір на Святого Миколая – традиція, якій вже більше 10 років. Її зазвичай підтримують не лише управління охорони здоров'я, але й керівництво міста, депутати, підприємці. Цього разу гостей приймав міський палац творчості учнів, а готували програму його вихованці. Наш палац завжди щось показує цікаве глядачам. І ми хочемо сьогодні, по-перше, привітати всім зі святом Святого Миколая. Хай він несе в дім здоров'я, надію, щоб всі збулися мрії. І хочемо приєднатися до благодійної акції, яка сьогодні проходить в нас в палаці. Серед глядачів – освітяни, медики, працівники культури. На вході до зали спеціальні скриньки. Будь-хто міг залишити ту суму, якою хотів допомогти міській дитячій лікарні. Я дуже положительна. Я случайно прийшла подивитися відкриття ёлки. І мене пригласили пройти в дворець учащихся. Я прийшла, з удовольствием прийшла на концерт і узнала, що тут благотворительна акція. Я вважаю, що це досить потрібна справа, і це не такі великі гроші, що можна спідніти і допомогти. Якби сьогодні день такий Святого Миколая, він допомагав всім людям, і бідним, і ті, що потребують допомоги. Тому цей день, мабуть, якраз спонукає до того, щоб допомагати. У 2016 році за рахунок благодійних внесків, грантів та дарунків для дитячої лікарні номер 2 придбали медичного обладнання майже на 150 тисяч гривень. Приєднатися до цьогорічної ініціативи ще можна. Я хочу подякувати всім, хто сьогодні прийшов, всім, хто сьогодні приймає участь, всім людям, які є меценатами, які є благодійниками. Тому що в нашій країні завдяки саме цим людям вирішується дуже багато питань, в тому числі нагальних по медицині. Марина Михайловська, Олег Хусеїнов, MSN Digest. Пригоди Карлсона. Цю виставу російського театру подарували дітям соціально незахищених сімей Центрального району. Такі благодійні заходи районна адміністрація традиційно влаштовує напередодні новорічних свят. На новорічну виставу до російського театру Ольга прийшла разом з донькою Анастасією. Минулого року вони також були на концерті, адже батько дівчинки – військовослужбовець та працює в Миколаєві. Для дітей це море положительних емоцій, вони вірять в сказку новогодню, і для них це дуже здорово бувати на таких мероприятиях. Дівчинці всього 4 роки. Вона захоплено розповіла нам про свій подарунок від Святого Миколая та дала настанову для всіх дітей міста. Набув принцеси Софії. Ти себе хорошо вела? Розкажи, що би ти пожелала всім-всім-всім діткам міста? Щоб вони слухали всіх родителей. Як повідомила начальник відділу з гуманітарних питань адміністрації Центрального району Світлана Рябоволик, цього року підготували 5 святкових заходів, аби запросити понад 2 тисячі дітей. Діти воїнів АТО, багатодітні сім'ї,
получили пригласительные на эти мероприятия. Помимо пригласительных на мероприятия, мы для всех детей приготовили сладкие подарки. Маленькі та дорослі занурились у чарівну атмосферу, щойно переступивши поріг театру, де їх зустрічали казкові герої. А перед початком вистави на них чекали музичні конкурси, вікторини та візит Святого Миколая з мішком радості. Я, зимовий Микола, благословляю вас, зігрію, вселяю віру та надію. Сподівання не покинуть наш народ. Праздник – это ведь не только подарок. Это еще какие-то яркие впечатления для детей. Это сказка, это эмоции. Это очень важно. Это, эту радость подарить детям. Катерина Балеєва, Олег Хусаїнов, MSN Digest. Щорічний турнір з художньої гімнастики «Чарівна стрічка» відбувся у Миколаєві. До нашого міста з'їхались близько 200 юних спортсменок, які вражали своїми грацією, пластичністю та майстерністю. Легкість, грація та неймовірна пластичність. Юні спортсменки демонструють свої кращі номери. Як і кілька років поспіль, «Чарівна стрічка» збирає кращі перлини художньої гімнастики не лише з різних куточків України. Цьогоріч до Миколаєва приїхала і делегація з Молдови. Сьогодні к нам приїхали гості із Молдавії, Херсона, Одеси, Вознесенська, Полтави. И, естественно, учасниці детской спортивної школи. Город і учасники, знаете, благодарны Госпорткомитету. Молодцы ребята, что организовывают. Идею США-3 под руководством Сергея Жаворонка. Вот эти маленькие праздники для детей. Знаете, какая-то красота. Разные регионы Украины, Полтава, Одесса, Кишинев, Николаев, они видят, они набираются опыта, и они будут представлять, это я вижу здесь по этим участникам, по этим спортсменам, что они будут представлять нашу Украину на международных аренах. День Святого Николая, дети любят это. И мы счастливы, что именно 19 декабря традиционно «Чарівна стрічка» у нас начинается. И сейчас вы увидите начало красивое. Как 2013 год, самые маленькие у нас участники, это 4 годика. Деткам будет соревноваться на подиуме и будет получать сегодня призы и медали свои, самые первые. Цьогоріч на Килим вийшли близько 200 гімнасток. У перший же день нагороджували найменших спортсменок. Дети выходят на сцену и показывают свое умение, то, чему они научились за этот год. И, естественно, каждый стремится оказаться победителем. На то он и спорт. Еще, пользуясь случаем, хочу сказать и обратить внимание, что благодаря поддержке городских властей помещение приобрело совершенно новый вид. Сейчас производится реконструкция всего стадиона. И я думаю, это как раз то, что необходимо нашему городу. Марина Михайловська, Луїза Єрьоміна, Сергій Єрмаков, MSN Digest. До подій у світі. Автомобіль наїхав на пішоходів в центрі міста в австралійському Мельбурні. Постраждали 19 осіб. Деякі з них перебувають у важкому стані. Про це повідомляє видання «Кореспондент». 13 осіб з травмами доставлені в лікарні, включаючи дітей дошкільного віку. Водій затриманий. Мотив злочину поки що невідомий. 21 грудня – найкоротший день у році. Наші предки вважали його часом, коли земля і всі сили природи допомагають людині. Сонце від завтра поступово повертає на весну. Вважається, все, що у найближчі 3 дні буде нами сказано вголос, відіб'ється на нашому житті наступного року. Тому треба бути дуже уважними до своїх слів. Не робіть навіть випадкових негативних прогнозів. Хай вам щастить! До зустрічі! Дитяче містечко Казка – мальовничий куточок в центрі міста, улюблене місце відпочинку багатьох миколаївців і гостей міста, починаючи від самих маленьких і закінчуючи дорослими. Раніше на цьому місці був міський ринок, а коли в 1982 році його перенесли, на колишньому місці вирішили відкрити дитячий парк розваг. Казка – унікальний об'єкт відпочинку, єдиний в своєму роді культурно-ігровий комплекс в Україні.
автор проєкту забудови і художнього оформлення Вадим Павлович Попов, який став згодом головним архітектором будівництва. Дитяче містечко «Казка» в Миколаєві називають українським Діснейлендом. Кожна її споруда пов'язана з якою-небудь відомою казкою або фольклорним персонажем. Спочатку відкрили великий павільйон для концертів із золотим півником на даху, потім побудували дерев'яну фортецю і середньовічний кам'яний замок, а також морську гавань з вітрильником «Буяном», який являє собою макет першого судна, побудованого в Миколаєві. Крім того, є тут і два маяки, справжній паровоз, карусель з вченим котом і русалкою. Центральною фігурою дитячого містечка «Казка» є сонячний годинник. Це факт. Серед найбільших радощів людини – чути, відчувати, а значить розуміти світ. Слуховий центр «Сіменс Миколаїв». Німецька якість, безкоштовні консультації та підбір слухових апаратів. Реальні ціни, широкий асортимент, кваліфіковані фахівці. Слуховий центр «Сіменс Миколаїв». Все для вас і вашого здоров'я. Вітаю вас, ви дивитесь програму «5 хвилин. Чого очікувати від зірок, прикмет та погоди» 22 грудня. Розповім я, Наталя Бершацька. Овни нарешті дочекалися, можна починати діяти. Новий період у житті. Розпочата справа може принести чималий дохід. Тельці – день сприятливий для активної діяльності. Починайте нарешті діяти, все у вас налагодиться. Близнюкам нарешті зірки посміхнуться, позаду залишиться чорна смуга невдач, настане біла. Радійте життю. Для раків день обіцяє виникнення несподіваних проблем, неприємних обставин. Подумайте, як їх можна уникнути. Левам, щоб розслабитися, потрібно згадати дитинство та відновити свої сили. Відпочиньте з родиною або з друзями. Діви, 22 грудня – звичайний день. Постарайтеся не приймати важливі рішення, а також не здійснюйте коштовні покупки. Покупки не доставлять задоволення, а важливі рішення виявляться марними. Терезин, дім, робота, робота, дім. Життя чітко сплановане, але все ж потрібно внести деякі корективи. Погодьтесь, іноді потрібно приймати нестандартні рішення. На деяких скорпіонів чекає несподіваний поворот у долі, який може бути пов'язаний зі зміною діяльності, місця проживання або з відпочинком. Стрільцям зірки радять подумати, можливо, чергова корисна порада від колег не зовсім і корисна, пильнуйте. Для козорогів негативний день, у професійній діяльності на вас чекають деякі зміни. Всі папери варто ретельно перевіряти. День для водоліїв складеться невдало, спробуйте цього дня не вирішувати важливі питання, а також скасуйте ділові зустрічі. Риби будуть відкриті для всіляких альянсів, спільні дії будуть успішними. Все залежить від вас – прислухатися до порад близьких чи вперто наполягати на своєму. «22 грудня святкує день зачаття Матері Пресвятої Богородиці. У народі цей день називався Ганна Зимова. Це найкоротший день у році, коли зима встановлюється остаточно. 22 грудня 1895 року німецький фізик Вільгельм Рентген обробив руку своєї дружини ікс-променями і отримав один з перших в світі рентгенівських знімків. До речі, раніше світлини отримав український фізик Іван Пулюй. А народилися цього дня Марко Вовчок, Марія Олександрівна Вілінська, українська письменниця, найбільш відомі її твори «Кармелюк», «Невільниця», «Інститутка» і Джакомо Пучіні, видатний італійський композитор, автор 12 опер, в тому числі шедеврів світової класики «Манон Леско», «Богема», «Тоска», «Мадам Батерфляй», «Турандот». За даними інтернет-порталу «Синоптики», 22 грудня протягом усього дня в Миколаєві та області мінлива хмарність. Вітер північно-західний помірний. Температура вночі до 2 градусів морозу, вдень до 2 градусів тепла. Тиск складатиме 767 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря протягом дня 75%, імовірність опадів 10%. Геомагнітна обстановка стабільна.
Є тільки два способи прожити життя. Перший – ніби дива не існує, другий – ніби навкруги виключно дива. Альберт Ейнштейн. Побачимось. Сімнадцятого квітня 1902 року в Миколаєві народився раббі Менахем Мендел Шнейерсон, більш відомий як сьомий Любавічський ребе. Це один з найвизначніших єврейських діячів ХХ століття. Це факт.